Найкраща психологічна та соціальна реабілітація – це власна справа. Чернівецький обласний центр зайнятості допомагає учасникам АТО у започаткуванні свого бізнесу, надаючи їм виплати допомоги по безробіттю одноразово. Сума залежить від заробітної плати з попереднього місця роботи. Понад 27 тисяч гривень на початку року отримав демобілізований військовослужбовець Олександр Киселиця. Він нещодавно став підприємцем. Детальніше про це у сюжеті Лілії Лоленко. У 2014 році буковинець Олександр Киселиця був мобілізований на схід України. Пізніше продовжив службу за контрактом. Повернувся до Чернівців взимку 2017-го. І вже тоді вирішив відкрити власний бізнес. Звернувся до Чернівецького обласного центру зайнятості. Складав тести, приходив на курси, спілкувався з юристами. Чоловік зізнається, над ідеєю довго не роздумував, адже знав, чим хоче займатися. Вже більше як півроку ось у цьому приміщенні надає послуги шиномонтажу. Основні послуги – перекидка, ремонт резини, прокатка дисків, балансировка. Прокатка дисків дуже часто звертаються, так як диски псуються. А передзимовий період клієнти, звісно, приїжджають чаще, ніж в обичні дні, тому що зараз у всіх бум. Працює Олександр увесь день, і ось з самого ранку перші клієнти. Пані Наталія приїхала, аби замінити на колесах літню резину на зимову. Вони роблять без очереді, ну як без очереді, записалась, приїхала, все вчасно, зробили, без проблем. Я знаю, подобається так тут. У центрі зайнятості кажуть, протягом цього року одноразова виплата для організації підприємницької діяльності була видана 11 учасникам АТО. Загальна сума – 585 тисяч гривень. Нині є ще двоє претендентів. Це теж учасники АТО. Не пріоритетно в нас, тому що хлопці прийшли, воювали, вони заслужили, і того виділяється в основному їм. Вони прослухали семінар з основ підприємницької діяльності, пройшли тестування, і в даний момент вони пишуть бізнес-план і будуть його захищати. Семінари плануються в нас два рази в місяць для бажаючих прослухати саме семінар. Ну і розповідається, які податки, як відкривати підприємницьку діяльність, які є ризики. Для того, аби одержати одноразову допомогу по безробіттю для відкриття власної справи, людина повинна перебувати на обліку у центрі зайнятості. Якщо протягом місяця не знаходить роботу, може спробувати свої сили у бізнесі. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».